Мій дій вважається рідкісним і дорогим продуктом. Але приготувати їх легко, а смак неймовірний. Всім привіт! Мене звати Марія Оришич. І сьогодні я розкажу про грецьку страву папарделе з томатами та мідіями. Морепродукти, не тільки мідії, а й креветки, кальмари і інші готують різними способами. Варять, парять, смажать, запікають, маринують, відправляють у мультиварку або навіть їдять сирими. Останнє не рекомендую. Але при цьому потрібно знати, як готувати мідії в домашніх умовах, адже неправильний процес може перетворити делікатес на гумку, яку важко жувати. До речі, перші штучні ферми, де вирощували мідії, з'явились ще в 13 столітті. Ірландські моряки занурювали колоду воду зі кровоносними мідіями та чекали врожаю. До речі, як вони їх тоді готували? Смак мідій, як і всіх морепродуктів, багатогранний і залежить від способу приготування і супутніх продуктів. Наш варіант безпрограшний, бо грецька кухня є однією з найздоровіших. А це означає, що продукти мало піддають обробці і вживають у натуральному вигляді. Морепродукти чудово поєднуються з овочами, рисом, пастою та різними соусами. До речі, слово «папарделе», яке ви чули сьогодні, це один із різновидів довгої яєчної пасти. Але краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Ходімо готувати! Для приготування нам знадобиться паста, мідії в мушлях, часник, помідори черрі, бульйон, соус барбекю, цукор коричневий, ковбаски баварські, синя цибуля, зелень, сіль, свіжий фенхель, перечилі, оливкова олія, вино, мікрогрін. Каструлю з водою ставимо на плиту, солимо і поки вода закипить, нарізаємо помідори черрі. Далі у підсолену воду висипаємо макарони, перемішуємо. Тим часом з ковбасок винаймаємо фарш. Сковорідку розігріваємо і додаємо трошки оливкової олії. Туди ж висипаємо помідори черрі, перемішуємо і додаємо ковбаски. Далі нарізаємо чесник і відправляємо в сковорідку. Також додаємо свіжий фенхель, цибулю та мідії. Все ретельно перемішуємо. Солимо, додаємо бульйон, вино, соус барбекю, перечилі та чекаємо, поки трішки потушкується. Отже, наші макарони зварились. А це означає, що їх можна додавати до всіх інгредієнтів, які в сковорідці. Перемішуємо і ще трішки тушкуємо. Хвилин 5. Та викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленню і смачного! Сам термін «папарделле» походить від латинського дієслова «папаре», який перекладається як «їсти». Але на деяких діалектах те ж саме «папаре» означає «їсти з радістю» або «їсти із задоволенням», як в дитинстві. Ви могли помітити, що готувати її нескладно, та й часу практично не забирає, тому обов'язково приготуйте її. А з вами була Марія Оришич. Па-па-па-па!